не змогли б зіпсувати жодні погодні умови. Незважаючи на ранковий дощ, 30 травня школярі відзначили кінець навчального року. Особливо щасливий та трішечки сумний цей день для тих, кому шкільний дзвоник прозвучав востаннє. Майже 2000 вінничан цього року приміряли на себе горде звання випускника. Позаду роки дитинства та незабутні спогади про рідну школу. Молодь емоційно переживає цей період, адже розлучається з людьми, які стали частинкою їхнього життя. І вчителів ми теж не будемо бачити, і людей, теж, яких ми бачили в школі кожен день, ми не будемо більше їх бачити. 246 вінницьких випускників цьогоріч стали золотими медалістами. 52 отримали срібну відзнаку. Наші учні в місті Вінниці в цьому навчальному році досягли досить позитивних і гарних результатів. Ми маємо 350 стипендіатів Вінницької міської ради. Ми сьогодні маємо 2919 призерів олімпіад різних рівнів. Значна частина одинадцятикласників прийшла на урочистості у вишиванках. Так вирішили підкреслити свою любов до України. На своєму останньому уроці пригадували щасливі моменти зі шкільного життя. Почули напутні слова від своїх наставників. Останні ж розповідають, цей день більш ніж особливий. З ними йде часточка мого життя, і надалі я не уявляю, як я прийду 1 вересня і не побачу їхніх облич. Звичайно, вчителі також хвилюються, за своїх учнів, за їхню долю, за їхнє майбутнє. Бажають їм гарної, такої вдалої дороги, щасливого путі, щоб усе у них склалося, щоб усе у них було так, як вони того бажають. Тепер вони уже справжні абітурієнти. Попереду нелегкий шлях у здобутті майбутньої професії та підкорення нових вершин. Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».